Вітання всім, хто на зв'язку із футболом. З вами Олександр Новак, і це футбол на вікенд. Європейські чемпіонати набирають повністю своїх обертів, і цього разу ми знову ж таки зупинимось на ключових поєдинках майбутніх турів. Компанія «Марафон» стала титульним спонсором клубу «Карпати Львів». 1500 гривень вони дарують у вигляді кешбека за лінком у закріпленому коментарі. Матч лідерів УПЛ відбудеться у Чернігові, і так вам не почулось, саме в цьому місці Чернігівська «Десна» прийматиме донецький «Шахтар», і це поєдинок першої та другої команд чемпіонату, адже після 7 турів саме сіверяни поки що перебувають у зоні Ліги чемпіонів. Минулого туру команда Олександра Рябоконя здобула абсолютно справедливу і заслужену перемогу над «Динамо» на НСК «Олімпійський». Сіверяни повністю контролювали гру і практично нічого не дозволили створити київському «Динамо». Плюс швидкі контратаки через фланги та помилки в захисті «Динамо» дозволили саме чернігівській команді претендувати на успіх у тому матчі. Але далі у чернігівської команди випробування іншим грандом українського футболу, вже чемпіоном, донецьким «Шахтарем». І ось про те, які очікування від цієї гри у футболістів чернігівської команди, розповість Андрій Богданов. Приємно би грати на їхньому полі. Тобто, звісно, це для Десни історична перемога. Всі раді, всі довольні. Ну, вже переключаємося на наступний суперник «Шахтер». Дуже серйозно і вдома приймаємо, треба. Треба зібратися, підготуватися, відпочити і дати бой їм теж. Просто фантастичну суху серію Євгена Паста у чемпіонаті минулого туру перервав Артем Бєсєдін. Голкіпер чернігівської «Десни» 504 хвилини не пропускав в матчах української прем'єр-ліги. Та навряд чи цей факт засмутив особливо кіпера «Сіверян», адже в підсумку його команда все-таки здобула перемогу. «Шахтар» також виграв свій останній матч туру, виграв у луганської «Зорі», і там все було зовсім не так легко і під контролем, як у «Десни». Адже 4-3 перемога над «Зорею» та перший тайм повністю програний. І знову ж таки цей матч показав, наскільки великими є проблеми в команди Луїша Каштру саме в захисті. В останні три м'ячі «Шахтар» пропускав ще в сезоні 16-17 матчі проти «Динамо». І цікаво, що тоді теж все завершили з рахунком 4-3 на користь гірників. А ось матч Ліги чемпіонів, який відбувався посеред тижня для «Шахтаря», мав зовсім не такий підсумковий настрій. 0-3 гірники вдома програли «Манчестер Сіті», і знову ж таки вже на фоні гранда європейського футболу донецький «Шахтар» побачив, над чим потрібно працювати, аби далі претендувати на вихід із групи Ліги чемпіонів. Центральні захисники «Шахтаря» Кривцов та Матвієнко часто не встигали за переміщеннями гравців атаки «Мансіті», і до того ж дуже багато дозволили зробити поблизу свого штрафного майданчика. Тому ось це ті моменти, над якими неодмінно потрібно працювати команді Луїша Каштро. Ну і як проведе донецький «Шахтар» роботу над помилками, подивимось в матчі проти «Десни». «Динамо» продовжує перебувати в режимі вільного падіння. Шосте місце, 8 очок після 6 турів. І це найгірший старт чемпіонату в історії київської команди. І як усе це можна назвати? Поки не зрозуміло. Бардак якийсь. Ну, я маю в виду бардак в плані гри, в плані результату. Я не пам'ятаю, коли таке було. Я ж говорю там якісь речі, там що треба. Надо просто как-то исправлять, пытаться и разобраться в этом всем, прежде всего, все вместе, и все вместе в это все влезли, все вместе надо разбираться.
Але головний тренер «Динамо» Олексій Михайличенко дещо іншої думки про матч проти Десни. Так він побачив дуже багато конструктиву і позитивних рішень від його команди саме в матчі проти підопічних Олександра Рябоконя. Я сьогодні ще раз сказав, що у мене немає претензій по движенню, по скоростному метражу, по тим фланговим атакам. Многое дуже вийшло, але без концовки, без забитих м'ячей. Це все просто нічого, нічого не дає. А ось захисник «Динамо» Віталій Миколенко був дещо іншому настрої. І тут все ж варто віддати належне футболістам «Динамо», які знайшли таки в собі сили і поспілкувалися з журналістами вже після програного домашнього поєдинку. Чувствую себе погано, тому що із-за моєї індивідуальної ошибки ми пропустили другий м'яч. Хотів би извинитися перед болельщиками, перед командою. И хотел бы сказать спасибо всем болельщикам, которые в нас верят и приходят к нам на матчи, поддерживают нас. Як атмосфера в команді, про що говорите? Взагалі ви довго там не виходите всі з роздягальні. Що відбувається? Ну, я не хотів би говорити, що у нас роздівалки твориться, але зараз момент не із лучших. «Динамо» почало грати дуже примітивно. І ось як ілюстрація цьому показнику – це кількість обіграшів команд української прем'єр-ліги один в один. І ось за цим показником київське «Динамо» перебуває аж на 10-й позиції і гірше, і менше обігрують за киян своїх суперників лише новачки української прем'єр-ліги – це «Дніпро-1» та «Колос». Цікаво, що «Ворскла» свій попередній матч теж програла. Команда Віталія Косовського поступилась у Львові львівським «Карпатам». Хоча після першого тайму все здавалося під контролем саме у полтавської команди. Вони вели в рахунку 1-0 та, в принципі, мали дещо більше гольових нагод. Але після перерви «Леви» зібрались і допомогли таки Роману Санджару здобути свою дебютну перемогу одразу ж в першому офіційному матчі. Лише 2 очки в 3 матчах після свого повернення здобув Олексій Михайличенко на чолі київського «Динамо». І ось зараз вже киянам просто необхідно брати перемогу. Та чи погодиться на це полтавська «Ворскла»? Після перемоги над Норвичем та ефектного забитого м'яча Андрієм Ярмоленком Вестгем гостював у Астон Вілли, і гостьові матчі проти новачків прем'єр-ліги – це завжди проблема. Ну, у цьому вже переконався цього сезону Манчестер Сіті. Вестгем не зміг перемогти і із 67-ї хвилини грав у меншості. Цікаво, що Андрій Ярмоленко на полі провів рівно годину, однак нічим цікавим попереду він запам'ятатись так і не встиг. Однак далі треба зібратися і сконцентруватись нашому українському легіонеру, адже чекає на Вестгем матч проти Манчестер Юнайтед. Тішити молотобійців може статистика матчів проти МЮ на власному полі. І тут дуже позитивний такий аспект для Андрія Ярмоленка і його команди, адже в останніх 5 матчах Манчестер Юнайтед виграв лише 1 поєдинок, 2 перемоги у Вестгема та ще 2 гри завершились у нічию. Головна новина зі стану Манчестер Юнайтед цього тижня – це те, що клуб продовжив контракти з основним голкіпером Давідом Де Хеа. Іспанець залишиться в клубі ще до 2023 року. Але те, що точно не тішить Сульшера і його підопічних – це безвиграшна серія Манчестер Юнайтед на виїзді. Цього сезону в 3 матчах лише 2 очки здобули червоні саме в гостях. Протистояння з класичною топ-4 в Англії – Челсі-Ліверпуль. І це вже 2-й великий матч на старті сезону для команди Юргена Клопа. Нещодавно його Ліверпуль вдома впевнено розібрався з Арсеналом, але попереду молода і дещо нестабільна банда Френка Лампарда. Челсі, який належить молодій команді, грає вкрай непослідовно. Команду просто кидає з крайнощі в крайнощі. То 0-4 від Манчестер Юнайтед, то перемога 5-2 на виїзді над Вулвергемптоном. Однак, що залишається
незмінним поки що для підопічних Лампарда, так це те, що команда жодного матчу на старті АПЛ не зіграла на нуль. 11 пропущених м'ячів, і це один із найгірших показників в сезоні. У Ліверпуля на старті поки що все спокійно, команда Юргена Клопа не втрачає очок, 5 стартових матчів, 5 перемог та 15 пунктів, і на відміну від Манчестер Сіті Олександра Зінченка, поки що команда Юргена Клопа йде без втрат. Але майбутній матч в певному контексті є навіть історичним, якщо подивитись на загальну кількість проведених матчів саме в англійській прем'єр-лізі. По 20 перемог мають і Челсі, і Ліверпуль, тож хто вийде вперед у цій парі, подивимось. Отож, друзі, обирайте головний матч цього вікенду, пишіть все в коментарях, ставте лайки під нашим відео та переходьте за посиланням в закріпленому коментарі і отримайте класні бонуси від наших партнерів.